Доброго вечора, шановні телеглядачі. Запрошую вас до перегляду матчу 16-го туру чемпіонату України. Дніпро-1 приймає Ворсклу на Дніпро-арені. Друге коло чемпіонату українського розпочинається сьогодні. Дуже приємно бачити, коли навіть легіонери українських клубів співають гімн України. Для вас цей поєдинок коментую я, Олександр Мельниченко. 16-й тур. Дніпро-1 лідер чемпіонату України проти Ворскли, колишньої команди Юрія Максимова. Наставника, який насправді вивів дніпрян на вершину УПЛ і вивів із кризи, можна так сказати. Давайте перейдемо зараз до стартових складів. Розпочинаємо із Ворскли. У воротах номер 7 Павло Ісенко, лінія захисників Ілля Крупський, 27-й, 4-й Ігор Пердута, капітан команди, 18-й Євген Павлюк, 25-й Наджеп Якубу. Півзахист 6-й Олександр Скляр, 38-й Артем Челядін, 10-й Владлен Юрченко на флангах. Атаки 95-й Феліпе Родрігес ліворуч, праворуч 50-й Ібрагім Кане і на вістрі 11-й Руслан Степанюк, Віктор Скрипник, головний тренер полтавської Ворскли. Анастасія Романюк розсудить сьогоднішнє протистояння. Її асистенти Руслан Єрмоленко та Денис Марченко, арбітр ВАР Микола Балакін. Ну і стартовий склад Дніпра-1. У воротах номер 1 Євген Волинець, лінія захисту 3 Володимир Адамюк, 39 Олександр Сваток, 5 Едуард Сарапій, 11 Денис Мірошніченко. Півзахист 22 Валентин Рубчинський, 18 Руслан Бабенко, 8 Олександр Піхальонок на флангах, 17 Богдан Леднєв ліворуч, праворуч номер 9 Олексій Гуцуляк і попереду Олександр Філіпов номер 7, який все-таки повертається, який зіграє сьогодні. У минулому поєдинку у нього було ушкодження, він вимушено залишив поле у перерві, але зміг відновитися і сьогодні у стартовому складі, тому що як такої альтернативи прямої на позиції нападника немає у Дніпра-1. Ну а зараз хвилина мовчання в пам'ять про всіх загиблих у війні з Росією. Дякуємо. Дякуємо нашим захисникам, які зараз боронять країну на фронті, які відстоюють наше право на незалежність. І я впевнений, що так само багато уболівальників, багато наших захисників дивляться футбол, дивляться український чемпіонат. Тому вітання вам, дякуємо за те, що ви робите. Ну, а команди готові вже до початку поєдинку. Як я вже говорив, це протистояння дуже цікаве, адже Юрій Максимов, який в минулому тренував полтавську Ворсклу, дещо схожі були ситуації, коли він прийшов у Ворсклу, теж була дуже складна турнірна ситуація у полтавської команди, він зміг вивести із кризи. І схожа історія у Дніпрі-1. Юрій Максимов прийшов і в 11 поєдинках
одна нічия та лише одна поразка, все інше перемоги у Дніпра 1, і це дозволило посісти першу сходинку у турнірній таблиці. Ну і традиційно, символічно, перший удар по м'ячу з центру поля робить наш захисник. Ви бачите, як аплодують ось такому жесту, оплески від футболістів, усіх тих, хто зараз перебуває на футбольному полі, і запасних гравців. Олександр Філіпов на ньому, по суті, найважливіше завдання в атаці Дніпра-1 – забивати м'ячі. І дуже непогану форму набрав Філіпов. Але чи вдасться зробити це сьогодні? Стартовий свисток пролунав. Отож, ми розпочинаємо у Полтавської Ворскли. В останніх чотирьох поєдинках нуль пропущених м'ячів. І це дуже цікаво в контексті того, чи вдасться сьогодні забити дніпрянам. Адже у попередніх поєдинках, навіть попри те, що не вдавалося перемогти полтавській команді, все одно вони не пропускали. І Віктор Скрипник теж про це говорив перед сьогоднішнім поєдинком. Чи вдасться встояти проти такого потужного нападу? Буквально перший епізод, і тут Едуард Сарапій і Руслан Степанюк зіштовхнулися. Бачимо, що Степанюк тримається за голову, Сарапій вибачається. Боротьба. Боротьби сьогодні буде багато. Всередині турнірної таблиці Ворскла завершила перше коло чемпіонату. Зрозуміло, що хотілося набагато краще, але Віктор Скрипник в цій ситуації робить усе можливе. І дійсно, полтавська Ворскла – це та команда, яка може демонструвати дуже нестабільні результати, хоча за підбором виконавців, за складом, може конкурувати за найвищі позиції, насправді. Але ви бачите, скільки команд в чемпіонаті України, які дійсно можуть нав'язати боротьбу. Зараз хороша передача проходить на правий фланг. Тут Піхальонок. Піхальонок зміщується у центр. М'яч під лівою віддає на Бабенка. Бабенко може далі продовжити. Знаходить Лєднєва на півфланзі, і той повертає назад. Дніпряни із м'ячем. Дніпряни намагаються продертися до штрафного майданчика Павла Ісенка і діють поки що дуже обережно господарі. Сваток, капітан Дніпра-1, Олександр Сваток із м'ячем дуже обережно обігрується із Сарапієм. Бабенко опускається поміж двох центральних захисників. Ну і можна уже зрозуміти, хто намагатиметься грати першим номером, хто намагатиметься контролювати м'яч і проводити власні атаки. Ризикована передача, але бачите, що намагається контролювати м'яч. І ось тут вступає у відбір Якубу. Переведення ліворуч, проходить передача Лєднєв, м'яч у воротах. Що сталося? Що сталося у захисті полтавської Ворскли? Як загубили Лєднєва? Не розібралися тут Ісенко і центральні захисники. Ну, таке враження, що просто не спіймали десь ось цю концентрацію, яка так необхідна у стартові хвилини. Давайте дивитися. Олександр Піхальонок, він бачить підключення Лєднєва і одразу виконує свою фірмову передачу. А що тут? Чому не узгодили свої дії у захисті Крупський і Ісенко? Таке враження, що не зрозуміли один одного. Ось тут Крупський пропускає м'яч, Ісенко виходить запізно, намагається закривати, перекривати кут обстрілу, але Лєднєв дуже хитро зробив. Він дочекався і практично на лінії уже легенько покотив м'яч у ворота. Ось такий епізод, по суті, перший момент. І одразу забитий м'яч. Дніпра-1, Богдан Лєднєв виводить свою команду вперед. І тепер уже Ворсклі необхідно розкриватися і йти вперед, тому що, по суті, розпочинати поєдинок уже
із рахунку 0-1. Це дуже важко, важко психологічно. Тим більше проти Дніпра-1. Олександр Скляр був на ваших екранах. Дуже важливий футболіст центру поля для Ворскли, який повертається після двоматчевої дискваліфікації. І Юрій Максимов дуже добре знайомий із цими хлопцями, цими футболістами. Зовсім нещодавно ці команди грали поєдинок першого туру, поєдинок, який переносили наприкінці жовтня. Вдалося його зіграти і багато м'ячів назабивали. Ворскла вдома 2-3 програла. Сьогоднішній поєдинок, як бачимо, теж розпочинається дуже стрімко, одразу із забитого м'яча. Якубу віддає по флангу на Феліпе. На лівому фланзі у Ворскла сьогодні Феліпе Родрігес діє у півзахисті, а от ліворуч в захисті на Джеп Якубу. Це, напевно, така найбільша несподіванка. Поява саме Якубу ліворуч у захисті. Не Бацула, не Корнієнко, а саме Якубу. На випередження намагається зіграти Адамюк. І ось тут Феліпе порушує правила проти Адамюка. Не так легко це зробити, але ви бачите, що Феліпе може позмагатися у габаритах з Адамюком. І в цьому епізоді він продемонстрував свої силові здібності. Я думаю, що сьогодні ось ця дуель Феліпе і Адамюка буде дуже цікавою, тому що два габаритних футболісти. І я думаю, що поступатися ніхто не захоче. Якраз таки про силові вміння, силові здібності Феліпе і Віктор Скрипник наголошував після попереднього поєдинку із ЛНЗ. Акцентував на тому, як вміє зіграти корпусом Феліпе. І ось сьогодні, коли проти Феліпе на фланзі грає такий футболіст, як Володимир Адамюк, ось ця чеснота, вона буде вкрай важливою. Челядін. Дещо ризикована передача, але вдається втримати м'яч. Ісенко віддає все-таки пас. Проходить передача на Павлюка. Якубу намагається тримати м'яч Ворскла і виходити в атаку. Кане один в один, це може бути дуже небезпечно. Ібрагім Кане розхитує суперника, віддає у фланг, але засильно. Проте Мірошничанка вирішив не ризикувати, дочекався підключення Крупського. Ібрагім Кане, але ось ця передача занадто сильною була. Ілля Крупський, саме його дії в захисті та Павла Ісенка, неузгоджені дії, призвели, напевно, до ось цього пропущеного м'яча. Волинець далеко вперед вибиває. Якубу помиляється. Філіппов підхоплює на фланзі. Філіппов ставить корпус і грає дуже грамотно. Олександр Філіппов. Забирають м'яч під контроль дніпряни. Піхальонок. Сарапій повертає на Сватка. Очевидно, що дніпряни з дуже хорошим настроєм і мотивацією підходять до сьогоднішнього поєдинку, адже один із прямих конкурентів у боротьбі за найвищі місця Полісся втратив залікові бали, зігравши з Вересом 1-1 вчора. А тут що? Падіння і без порушення правил. Анастасія Романюк ігнорує цей епізод падіння Олексія Гуцуляка. А тут уже Ібрагім Кане підставляється. І звучить свисток. Помітно, що Гуцуляку боляче. Це наслідки попереднього епізоду, коли ось тут боровся проти Гуцуляка Феліпе Родрігес, але без порушення правил, як вважає Анастасія Романюк. Юрченко повертає назад на Ісенка.
Ворскла забирає м'яч, Ворскла намагається виходити із захисту в атаку, але це дуже важко робити, враховуючи вміння Дніпра один пресингувати. Ось це та чеснота, яку дуже добре розвинув Юрій Максимов, коли прийшов у Дніпро один, і про це неодноразово футболісти говорили, що ось пресинг на чужій половині поля їм вдалося значно покращити, і ми бачимо, що це один з головних аспектів у досягненні результату. Не проходить передача, Крупський дуже добре відпрацював і повертає м'яч Якубу на Пердуту. Павлюк, передача вперед, Робчинський дотягується до м'яча, відбирає його, далі помиляється при передачі Бабенко, але тут Піхальонок найбільш спритний, він чекає підключення Адамюка, віддає далі, хороша передача, а тут уже на швидкості Володимир Адамюк входить у штрафний, і ось те, про що я говорив, силова боротьба, ось цей хлопець точно не поступається Адамюку. Філіппе Родрігес зараз допрацьовує, і ви погляньте, як вони тут зійшлися корпус в корпус. Але що цікаво, їхню дуель ми побачили в штрафному майданчику Ворскли, коли Філіппе доводилося захищатися проти Адамюка. Подача із кутового, закручується м'яч, забирає Павло Ісенко, жодних проблем для голкіпера полтавської команди. Павлюк на Крупського. Крупський повертає назад. Можна почути підказки Юрія Максимова, який каже: зустрічайте суперників, одразу намагайтеся накривати. Виходить Євген Волинець з воріт і вибиває м'яч в аут. Крупський вкидає. Юрченко відклеюється від Бабенка. Владлен Юрченко сам проти кількох опонентів. Ось тут не вистачило партнера на фланзі, який міг би допомогти. А це вже вихід із оборони Дніпра-1. Олександр Піхальонок. Піхальонок тягне м'яч. Адамюк повертає назад, Сарапій. Спонсор показу – букмекерська компанія «Фавбет». «Фавбет» – підтримаємо український футбол. Бабенко. Піхальонок. Ух, яка розрізна передача від Піхальонка, але занадто жорстко Лєднєв приймає м'яч і відпускає його від себе. Далі одразу контрпресинг від Валентина Рубчинського і порушує правила Рубчинський проти Ігоря Пердути. Б'є по ногах капітана Ворскли, молодий півзахисник Дніпра-1. Якубу. Пердута дивиться вперед, шукає партнерів ось там попереду, які могли б відкритися, відклеїтися під передачу, але не бачить. А тут уже Сарапій на випередження грає. Бабенко помиляється при передачі, Юрченко підхоплює. І ось так в один дотик Ворскла розігрує м'яч. Намагаються впевнено тримати м'яч підопічні Віктора Скрипника, але поки що просування на половину поля Дніпра-1 як такого немає. І як тільки намагаються перейти центр поля, одразу ось таку картину ми бачимо. Дніпряни вмикаються, дніпряни намагаються вигризати м'яч і роблять це дуже вміло, без порушення правил у цьому моменті. Піхальонок повертає на Сватка, Адамюк пресингує Адамюка Філіппе, а тут уже Гуцуляк ставить корпус проти Якубу, і ось так у двох Філіппе і Якубу м'яч відбирають у Гуцуляка. М'яч на половині поля Дніпра один, але не вистачає ось тут на правому фланзі гравців Ворскли, хто міг би підтримати цю атаку. Ось у центрі поля запресингували дніпряни опоненти, і Скляр
сам проти двох м'яч зберегти не зміг. Ще одне перехоплення, але засильно, засильно. М'яч відлітає від ноги Якубу. Бачимо, що Юрій Максимов не такий спокійний, як може бути. Лунали його підказки на старті матчу. Зараз він ось так знервовано трішки дивиться на футбольне поле. Ворскла зараз вирівняла все-таки гру і уже набагато впевненіше діють підопічні Віктора Скрипника. Переведення праворуч. Ібрагім Кане. Двоє його зустрічають. Кане продирається. Скляр йому допомагає. Скляр проштовхує далі на Кане. А тут уже просто з'їли дніпряни свого опонента. Затисли. М'яч відібрали, але вкидання за боковою буде для Ворскли. І подивіться, як реагує Юрій Максимов. В бік лайнсмена, вочевидь, була ось така реакція, дуже емоційна. Володимир Адамюк у підкаті вибиває м'яч в боротьбі з Феліпе. Феліпе, який прокидав собі на хід, і Адамюк читає. Читає суперника. А тут уже Владлен Юрченко. Юрченко пробиває по воротах. Удар нескладний, але він відбувся. І це дуже позитивний момент для Ворскли. Те, що вдається пройти до воріт Волинця, вдається пролізти центральною зоною і принаймні якогось удару завдати. Враховуючи те, як Ворскла контролює м'яч в останні хвилини, це для них, звісно, позитивне явище. Те, що атаку вдалося завершити ударом. Пердута на Якубу. Феліпе із Челядіним. Челядіна пресингують. Знову Пердута. Ісенко. Павлюк не зовсім вдало обробив м'яч і змушений був отак вибивати. Але тут Мірошніченко грає головою. Мірошніченко намагається дуже щільно діяти із Кане. Він розуміє, що цьому футболістові не можна давати забагато простору на фланзі. Дуже талановитий гравець, дуже різкий Ібрагім Кане. Сваток. Опускається Піхальонок. За Піхальонком одразу ж Челядін рухається. Сваток. Адамюк. Дуже впевнено. Адамюк на Рубчинського. Але Рубчинському пройти Пердуту не вдається. І у Ворскли зараз може бути перевага на половині поля Дніпра 1. Степанюк на Пердуту. Погляньте, як високо Пердута розташовується. Може і пробити. Пробиває Пердута. Це дуже відчайдушний крок був. Але капітан Ворскли вирішив пробити по воротах і з цієї позиції дуже важко забити. Реакція Віктора Скрипника на гру своєї команди. Рубчинський проти Пердути намагається виграти верхову боротьбу, хоча не найвищий футболіст Рубчинський з тих, хто перебуває на футбольному полі. А ось це вже Олександр Піхальонок з м'ячем. Рухається на правий фланг, віддає на Гуцуляка. Адамюк помиляється при передачі. Ось тут Піхальонок рухався в бік власних воріт. І Адамюк помиляється при передачі, але одразу можна було почути слова Олександра Сватка, що нічого страшного, треба одразу ж вмикатися у пресинг. І бачимо, що дуже швидко м'яч до Дніпра-1 повертається. Серепій. Руслан Степанюк намагається пресингувати
Євгена Волинця. Волинець вперед вибиває на Гуцуляка. Тут Пердута. Пердута відпрацював невідмінно. Юрченко повертає на Якубу. Філіпе ставить корпус. Розвернувся і вже був готовий стартувати, робити ривок, але Адамюк в останній момент вставляє ногу і вибиває м'яч в аут. Челядін на Якубу. 20 хвилин гри практично позаду, і якщо не брати до уваги забитий м'яч і ось цю ситуацію, після якої вдалося відзначитися голом, то, по суті, у Дніпра один не так то й багато моментів було, їх практично не було біля воріт Павла Ісенка. І очевидно, що полтавській команді дуже прикро за цей момент, тому що рахунок 0-1. Перехоплення від Гуцуляка. Гуцуляк на Піхальонка. Піхальонок встигає проштовхнути. Дуже хитро зіграв Піхальонок проти Кане. Але Кане його пресингує. І що? Вкидання за боковою буде на користь Дніпра-1. Показує Анастасія Романюк. Мирошниченко на Піхальонка вкидає. Піхальонок знаходить Мирошниченка. Можна виконувати подачу на віз. Якубу вибиває і вибиває точно в ноги Скляру. Скляр проштовхує далі на Степанюка, але тут в дотик не змогли розіграти. Степанюк і Юрченко на такій швидкості, коли суперники занадто активно пресингують, звісно, розіграти цю контратаку практично нереально. Дещо заспокоїлася гра. Дніпряни намагаються повернути собі контроль над ситуацією, контроль над м'ячем, як це було у перші хвилини поєдинку. Мірошниченко. Гуцуляк. Бачимо, що у центрі поля допомагає Філіпову. Сваток на Бабенка, знову Сваток. Хороша передача проходить. Бабенко на Рубчинського. Мирошниченко на Лєднєва. Дуже організовано зараз Ворскла діє на власній половині поля. І була активна спроба Дніпра-1 провести атаку. Але підопічні Віктора Скрипника дуже вміло обороняються. Зараз Рубчинський на лівому фланзі, проти нього Павлюк. Павлюк витискає Рубчинського подалі від воріт. Рубчинський зміщується в центральну зону. Непогана комбінація, і ви бачите, що був простір. Був простір у футболістів Дніпра-1, але скористатись ним не вдалося. Мірошниченко підхоплює невдало. Крупський вибиває на Павлюка, і той заспокоює ситуацію, вибиває вперед. Тут ще Юрченко нав'язав боротьбу. Степанюк прокидає далі Феліпе. Феліпе, м'яч під правою. Феліпе. Феліпе зміщується у центр, пробиває по воротах Волинця. І хоч це не такий потужний удар, але дії Феліпе у цьому епізоді були максимально правильними. Ось тут Сваток і Адамюк читали дії Феліпе Родрігеса, але він змістився в центральну зону і зумів завдати удару. Ну от поки що ті удари по воротах Волинця, які були, вони хоч і у площину, але не несуть жодної небезпеки. Феліпе знову відпрацьовує, і тут Адамюк порушує правила. Спочатку Феліпе в межах правил м'яч відбирає у Адамюка, ну а потім уже оборонець Дніпра-1 порушує правила.
Скляр із м'ячем на Павлюка. Павлюк. Неточна передача. Намагався Степанюка знайти цим пасом. Волинець вибиває в бік Гуцуляка. Гуцуляк встигає віддати передачу. Далі йому на ногу наступають. Але продовжується атака Дніпра-1. Філіпов на правому фланзі. Олександр Філіпов зміщується у центр. Його закривають. Встигає віддати передачу на Піхальонка. Піхальонок. Піхальонок м'яч під лівою. Не ризикнув переводити на Мірошніченка, якому перекривав траєкторію Кане. Кане дуже добре діяв у цій ситуації, можна було помітити, як Піхальонок видивлявся на лівому фланзі Мірошніченка, але ось цю лінію передачі Ібрагім Кане дуже добре читав і в разі пасу міг би перехопити. Піхальонок. Кладуть руки йому на спину, Піхальонок підставляється, але Анастасій Романюк не фіксує тут порушення правил. Ну, був поштовх у спину з боку Челядіна. Але фолу не зафіксовано. Адамюк. Адамюк із м'ячем, він буде кидати аут. Філіпов. Дуже багато роботи виконує Олександр Філіпов на футбольному полі. Багато грає на команду. І десь можна порівняти в цьому компоненті його і Руслана Степанюка. Те, що схожі стилі гри у цих нападників. Ось зараз Філіпов знову проти Павлюка поборовся. Гуцуляк. Ліворуч Бікледнєва віддавав передачу, але вдається перехопити. Кане. Кане проти Мірошніченка віддає на хід. Ця передача не пройшла і Крупський не встигає до м'яча. Волонець вибиває, а тут Філіпов не зовсім вдалу позицію обрав. І поборотися за м'яч не зміг. Пердута залишає на Крупського. Челядін на Пердуту. Пердута рухається вперед і вдається відібрати м'яч. Там дуже багато зон попереду, можна віддавати на Гуцуляка. Гуцуляк. Гуцуляк м'яч під лівою. Гуцуляк намагався віддати на Філіпова, але не пройшла ця передача. І ось зараз, якби не повернулися, не відпрацювали так синхронно захисники Ворскли, могли бути проблеми у Павла Ісенка. Все після того, як капітан Ігор Пердута пішов вперед і втратив м'яч. Ну, а тут Владлен Юрченко тримається за ногу. Ось цей момент, коли Пердута відпускає м'яч від себе. І далі Юрченко проштовхує м'яч і йому наступає. Наступає шипами Богдан Лєднєв на ногу. Дуже болючий момент, який не помітила Анастасія Романюк. Ніяк не відреагувала на цей епізод. Спонсор показу – компанія «Фавбет». «Фавбет» – підтримаємо український футбол. Сваток. Його пресингують. Сваток віддає назад на Волинця. І Волинець вибиває знову у боротьбу. Ось тут у центрі поля дуже багато метушні і багато боротьби за підбір м'яча. А тут уже Скляр порушує правила проти Піхальонка. Серепій.
знаходить Піхальонка. Той знову дивиться на лівий фланг. Дуже зручно з таких позицій віддавати передачу Олександру Піхальонку. А тут його накриває Феліпе, але помиляється Феліпе Родрігес. Перехоплення м'яча Бабенко. Бабенко в бік Філіпова віддає передачу. Зараз серія взаємних помилок від команд. І дніпряни знову продовжують атаку. Леднєв може пробити. Він навішує у штрафний майданчик. Удар по воротах від Філіпова. Але Павло Ісенко на місці. Ісенко спокійно м'яч забирає. А ось тут офсайд. Ось тут положення поза грою у Піхальонка. І все, що було потім, уже неважливо, навіть якби забивав Філіпов, то м'яч не було б зараховано. Зовсім трішки, але мінімальний офсайд був. Ісенко виносить вперед. Знову у бік Філіпа, і Філіпа виграє боротьбу Вадамюка. Скидає точно на Степанюка. Степанюк на лівому фланзі. Степанюк у центр віддає на Філіпа. Філіпа продовжує далі на Юрченка. Ще один пас, хороша передача. Челядін забиває у ворота Дніпра 1. Яка ж неймовірна комбінація у полтавської Ворскли. Здавалося б, нічого екстраординарного, так, але усе максимально своєчасно. В один дотик обігралися. І з чого все почалося? Із того, що Феліпе Родрігес виграв верхову боротьбу Володимира Адамюка, скинув головою на Степанюка. І далі, дивіться, в один дотик розіграли Скляр. Яка ж класна передача від нього проходить на Челядіна, і це асист. Скляр віддає асист, немає тут положення поза грою, і Челядін опиняється сам на ударній позиції перед Євгеном Волинцем. Тут уже ніхто не міг заблокувати цей удар. І ви бачите, як пробив Челядін по центру, але потужно. Ну і поки... І все-таки дає свисток Анастасії Романюк. Це означає, що м'яч зараховано і все було за правилами. Артем Челядін робить рахунок 1-1, і чи не перша така гостра атака полтавської Ворскли, атака, в якій вдалося в першу чергу виграти м'яч на половині поля суперника, підібрати його і далі завдяки максимально своєчасним і вдалим рішенням, вдалим передачам вивести Челядіна на ударну позицію. От саме асист від Олександра Скляра теж заслуговує уваги. Повертається Скляр до складу після двоматчевої дискваліфікації. Він говорив, що дуже непросто, дуже важко спостерігати за матчами своєї команди із трибун. Сьогодні він у старті і відзначається таким важливим асистом. 1-1, і все розпочинається спочатку. Ось тепер уже дніпрянам треба активізовуватися, якщо вони претендують на залікові бали. Якубу, що він зараз робить? Якубу продирається дуже легко і максимально близько до штрафного майданчика розташовується. Дуже непростий поєдинок, причому для обох команд. Ворскла дуже добре підготувалася до Дніпра 1, і навіть після того, як пропустили ось цей швидкий м'яч, м'яч, який міг трішки зачепити моральний стан. Але ні, навпаки. Ворскла зібралася, почали підопічні Віктора Скрипника більше контролювати м'яч, намагатися ризикувати і, як наслідок, відзначилися забитим м'ячем. Ось саме справа ризику в останній третині, те, про що говорив Віктор Скрипник після матчу з ЛНЗ, що цього десь не вистачало його команді, що усі атаки занадто шаблонні були, і ці атаки суперник дуже легко читав. І саме ось цей ризик, індивідуальна гра, їй так не вистачало в атаці полтавській Ворсклі. Закидання вперед на Філіпова.
Гуцуляк бореться проти Якубу. Якубу дуже впевнено і порушує правила. Гуцуляк проти Якубу. Удар Піхальонка. В стійку він влучає, але уже після свистка про порушення правил. Ну тут... Якубу намагався вибити м'яч. І Олексій Гуцуляк показував, що не чіпав його, але... Напевно, зачепив ногу. І Анастасія Романюк зафіксувала порушення правил. Якубу! Якубу, як же вміло він розпоряджається м'ячем уже не вперше. Ось так в атаці допомагає, але разом з тим треба повертатися у захист, адже тут на його позиції його змушені підстраховувати партнери по команді, і у них це вдається. Скляр. Хороша передача пройшла від нього. Степанюк. Челядін. Філіпе. Один в один проти Адамюка. Подача у штрафний майданчик. Виходить з воріт Волинець і м'яч забирає. Філіпе Родрігес саме через його фланг, через його зону Ворскла проводить дуже багато атак. І тут не тільки мова про забитий м'яч. Буквально щойно саме через лівий фланг Ворскла намагалася атакувати. І окрім того, що там діє Філіпе, так ще й Якубу підключається дуже вміло. Очевидно, що Якубу дуже зручно діяти попереду, грати на атаку, на фланзі. Теж дуже різкий футболіст. І він кілька разів уже це продемонстрував сьогодні. Закидання в бік Філіпова. Філіпов проти Павлюка. Передача, яку не зрозумів Гуцуляк, напевно. Філіпов накрутив на фланзі Павлюка корпусом, трішки відклеївся, і у нього з'явилась можливість для виконання цього пасу. Але його задум не зрозуміло. Лєднєв підхоплює, віддає на Бабенка, той повертає назад. Сарапій. Сваток. Передача вперед проходить і дають прийняти м'яч гравці Ворскли. Далі вже завдяки Руслану Степанюку. Атака Дніпра один пригальмовується. Піхальонок. Проти Челядіна один в один Олександр Піхальонок. Зміщується у центр, хоче перевести гру, напевно, на лівий фланг, але знову погляньте, як розташовується Кане по відношенню до Мірошніченка. Він буквально перекриває ось цю лінію передачі і уже вкотре Піхальонок не ризикує віддати туди, на лівий фланг. Це дуже показовий момент роботи Кане у захисті. Гуцуляк отримує жовту картку тим часом. Сперечається з Анастасією Романюк Філіпов, Піхальонок. Гуцуляк намагається свої аргументи довести. Причому м'яч був взагалі у Піхальонка, а Гуцуляк і Якубу знову зійшлися. Ну так, дійсно, можна було побачити, як Гуцуляк руками так не по-спортивному зіграв із Якубу. І саме за цей епізод Гуцуляк отримує жовту картку. Адамюк. Піхальонок. Через Волинця. Волинець в дотик вибиває. Непогано на Лєднєва. Далі Бабенко в дотик на Рубчинського. Кане повертається у захист. Підбирання за Піхальонком і порушення правил з боку Владлена Юрченка у центрі поля. Піхальонок, вочевидь, хотів жовту картку для Юрченка за цей епізод. Ну так, відверта підніжка, очевидний фол.
але без жовтої картки. Рубчинський. На Сватка. 40-та хвилина поєдинку, рахунок 1-1. Забивали Богдан Лєднєв і Артем Челядін сьогодні. Ісенко вкидає на Пердуту. Пердута дуже впевнено себе почуває у сьогоднішньому матчі. Уже не вперше ось так рухається вперед. І ще яка хороша передача проходить на Феліпе. Феліпе дуже впевнено себе почуває. Один в один ось тут на фланзі. Дуже добре він розташовується. Скляр пробиває низом. Пробиває в кут, але удар слабкуватий. І Волинець м'яч забирає. До того, що офсайд був. Офсайд, вочевидь, коли була передача на Феліпе ось тут. Так, очевидне положення поза грою. І не одразу його зафіксували. Ще кілька десятків секунд тривала ця атака. І можна було помітити, як Юрій Максимов відреагував на це. Хороша скидка, але тут Кане. Кане перший на м'ячі. Його пресингує Піхальонок, але Кане, погляньте, як працює корпусом. Дуже вміло розпоряджається простором Ібрагім Кане. І м'яч зберігає для Ворскли. Крупський. Павлюк. Челядін. Челядін переводить ліворуч, а тут Феліпе. Феліпе приймає, віддає на Юрченка. Обігралися між собою. Феліпе переводить в бік Кане, але тут Мірошніченко. Мірошніченко намагався обробити, приземлити м'яч, але одразу в нього грає Кане. Дуже красиво на правому фланзі діють футболісти. Ворскли, Крупський залишається з м'ячем. Відіграв він суперника Крупський. Крупський продовжує атакувати, віддає на Кане. Кане можна прострілювати. І тут не забиває Юрченко. Удар! І забиває Феліпе. Феліпе Родрігес, напевно, найбільш продуктивний гравець Ворскли в атаці. Відзначається голом Феліпе. І ось так екстравагантно святкує цей забитий м'яч. Не дограли в захисті зараз дніпряни. Пройшла ця атака правим флангом. Далі вже не змогли відібрати м'яч. Ось тут дивимося на прохід Крупського. Рубчинський був відіграний. Крупський продирається далі. Ось тут Бабенко не зміг відібрати м'яч. І передача на Кане. Кане віддає на Феліпе. І Феліпе в ближній кут просто прошиває ворота. Ось так полтавська Ворскла у першому таймі робить камбек. Із рахунку 0-1 вдається відіграти два м'ячі команді Віктора Скрипника. І Дніпро 1 уже програє. Не так багато часу залишається до завершення першого тайму. Те, про що говорив Віктор Скрипник, ось це найсильніша чеснота Феліпе Родрігеса, це силовий футбол. І скільки вже ми бачили ось цих дуелей із Володимиром Адамюком на лівому фланзі. І все одно це спрацьовує. Спрацьовує гра Феліпе Родрігеса, спрацьовує його дриблінг, його габарити так само допомагають. І не дарма він опинився в ось цій позиції, з якої відзначився забитим м'ячем. Однозначно, якщо порівнювати фланги атаки Ворскли, то лівий фланг набагато продуктивніший. І саме через Феліпе Родрігеса чи не найбільше атак проходить у полтавської команди. Спонсор показу – букмекерська компанія «Фавбет». «Фавбет» – підтримаємо український футбол. Гуцуляк намагався пропустити, хитро зіграти, але тут Якубу. Якубу насправді сьогодні дуже добре діє проти Гуцуляка. І не лише за захист, думає Якубу, ще й в атаці встигає допомогти. Рубчинський на Гуцуляка. Філіппов пробиває. Удар не слабкий. І
забирає м'яч Ісенко. Феліпе на Степанюка, в один дотик, як же відмінно вдається відіграти кількох суперників. Якубу, Якубу на швидкості, Якубу віддає передачу на Челядіна. Не така вдала передача, але Челядін пробиває, Волинець на місці. Хто знає, якби Якубу ухвалив інше рішення, можливо, було б небезпечніше. А так, передача трішки в спину, Челядін буквально два дотики зробив, собі підлаштував м'яч під удар. І Волинець був готовий до цього удару за меж штрафного майданчика. Завершується у нас перший тайм. Не додає Анастасії Романюк жодної хвилини. 2-1 на користь Ворскли на Дніпро-арені. Дуже насичений перший тайм. Ліднів забив перший м'яч у цій зустрічі. Потім Челядін зрівняв. І Феліпе на 43-й хвилині вивів Ворсклу вперед. Другий тайм буде не менш цікавий, я підозрюю, тому... З нетерпінням чекаємо, як же зміниться гра команд після цієї паузи, чи вдасться Юрію Максимову достукатися до своєї команди, аби дніпряни змінили гру. Статистика на ваших екранах. Ну, ми, друзі, йдемо на перерву і за 15 хвилин повертаємось на Дніпро-арену. В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе! Раз, два. Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф Turbo, вчасно сплачуй і отримуй безлімітний 4G інтернет та 1600 хвилин по Україні за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone. Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. Рапіра 200 з перших днів кашлю. Рапіра 600 при сильному кашлі. Рапіра – пряма допомога від кашлю. Спробуйте Hyaluron Filler Plus Elasticity із запатентованим тіамідолом. Підвищує еластичність шкіри, розгладжує зморшки, зменшує вікові плями. 98% споживачів підтвердили, шкіра виглядає молодшою. Hyaluron Filler Plus Elasticity від Eucerin. Дефіцит вітаміну D – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну D та досягти норми. З Декрістолом D3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну D. Декрістол D3 – вибір, якому довіряють. Декрістол D3. Універсальний тример Philips. Один пристрій для обличчя, голови та тіла. Лезо із нержавіючої сталі, що самі заточуються, рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Універсальний тример Philips. Один для всього. Innovation and you. Philips. Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нел усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нел – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Viasat. Що з тобою? Горло болить, нічого не допомагає. Ще й мама до школи відправила. А мені моя мама дає лізак, коли горло болить. А тобі що, мама не дає лізак? Ні-а. Я люблю шоколадний лізак. А ти вже сам свій смак вибирай. Лізак має різні смаки – апельсин, шоколад та малина. Незважаючи на смак, лізак сприяє усуненню інфекції та запалення в горлі. Лізак класний. Дуже класний. Подарую краще крабові палички. Їх усі люблять. Крабові палички – водний світ. Люблять усі. Вітамін Д. Д-Д. Вітамін Д. Д-Д. Д-Д. Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен олідотрим. Олідотрим – підтримка всього організму. Іноді ти думаєш, фух, сьогодні я заслужив на це. Тоді замовляй Glovo. Іноді хочеться, щоб вечір не закінчувався. Може, замовимо Glovo? Glovo – везе тобі все. Знижка 20% на улюблені страви з McDonald's. Завишки не видно,
Як ви усміхаєтесь, коли Київстар знов ловить? Радієте тому самому голосу? Разом чекаєте, поки з'явиться світло. Дивите ще один відосик, або як працюють ваші донати. Пишете «Скоро побачимось», «Як ти?» чи «В магазин зайдеш?» Звички всього не видно, але від цього не менш приємно зберігати зв'язок між вами. Київстар. Назустріч перемозі. Я йду шукати. Ентерожерміна допомагає захистити мікрофлору кишечника з першого дня прийому антибіотиків, відновлює флору, пошкоджену внаслідок дії стресу та незбалансованого харчування. І ваша родина готова до можливих викликів. Мільярди корисних бактерій, що сприяють захисту мікрофлори кишечника. Дбайте про животики із Ентерожерміна. Знайдіть найкращі новорічні подарунки у Юск. Знижки до 50% на меблі для дому. Наприклад, письмовий стіл лише за 1650 гривень, знижка 50%. Або регульоване геймерське крісло за 3750 гривень, знижка 50%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск. Scandinavian Sleeping and Living. Всі вони щось можуть. Сам я впораюсь. Будеш асистувати. Знають. Я маю тут залишитися, бо інакше у вас все остаточно піде шкарберця. Вміють. Їм треба щось, що їх згуртує. Шпиталь. Прем'єра. З 11 грудня о 20:30 на 1+1 Україна. Нежить. Назол. Лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання. В аптеку приходять різні люди. Іноді роздратовані та знервовані. Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе бестія. Вона для мене наче йога на робочому місці. Бестія. Заспокійливе для активних людей. Сама приймаю і вам рекомендую. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Ти знаєш, що робити. Шеба вміє спокушати. Так, дівчата, усе взяли, а головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – це трамондарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це трамондарниця. Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Linux Forte. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Linux Forte – для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків. Чесна вигода в епіцентрі та новій лінії. Здійснюй свої мрії. Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Strepsils із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю – Strepsils Intensive Spray, який полегшує біль вже з 5-ї хвилини і діє до 6 годин. Захоплива фентезі. Монстри з прадавніх глибин. Барбіленд. Який зі світів обереш ти? Світові прем'єри на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах. Маламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Що таке українські чіпси Лейс? По-перше, це родюча українська земля. По-друге, 100% якісна картопля. І, звісно, це відповідальне виробництво. Фермери з різних куточків України піклуються про картоплю, що стає вашими улюбленими чіпсами Лейс. Лейс. Українські. Від поля до пачки. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. На жодне свято тварина не подарунок. Клуб «Чотири лапи». Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути. Але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя. Біжи в Комфі на свято-миколаївські знижки до мінус 50%.
Головний біль не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Nurofen Express Forte. Ви піклуєтеся про себе та близьких? Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки. Сяй з новою лінійкою Olive Intense від Сьос. Формула, наповнена оліями, очищує та глибоко живить твоє волосся. Здорове на вигляд, без обтяження, сповнене блиску. Спробуй новий Сьос Olive Intense. А для стійкого кольору спробуй нову Сьос Olive Intense без аміаку. Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель – дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Ідеальних пахів не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Фармадол. Таблетки від головного болю. Що, думаєш, як провести новий рік? Я за чіл. Краще двір. Чіл. Двір. Чіл. Двір. Чіл. Двір. Чіл. Ну, вирішуй сам. Слата Кінг. І чіл, і двіж. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді ще теплішою стає зимова ніч, а свята наповнюються єдністю та вірою в різдвяні дива. Святкуємо єдине Різдво разом. Як Люся. Сьогодні. Джек, починай. Шахрайство – це гра. О, Боже. Довіра – це ілюзія. В Росії є план. Удар у саме серце Манхеттена. Розум – це зброя. Кар'єра аналітика завершена. Тепер ти оперативник. Є припущення, що він так званий сплячий агент. Як це зупинити? Кевін Костнер, Кіра Найтлі. Ібати! Джек Райан. Теорія хаосу на 2+2. Він робив багато поганого заради брехні. Ми вбиваємо безневинних, які намагаються щось змінити. Хто ми? Тож тепер заради правди. Це твій шанс виправити свої помилки. Ліам Нісон гратиме за своїми правилами. Ти працюєш на мене, ти моя зброя. Що таке операція «Єдність»? Правда має вийти назовні. Гра тіней на 2+2. Ой, у лузі червона калина похилилася. Прем'єра наша славна у вівторок. Причиною мого приїзду в Україну було бажання допомогти українському народові. Іноземці у складі ЗСУ. Росіяни робили з нами те ж саме. Тому для мене це вендета. Це, мабуть, шлях, за який ми вже сплатили. З першого дня війни і до останнього подиху. Це золотий хрест України. Криваве нагадування того, через що в цьому житті доводилося проходити. Я хочу звільнити землю, яку вкрала Росія. Інтернаціональний фронт на 2+2. Прем'єра. Наші кацапні на вінегрет кришать, а ти їх лікуєш. Я лікар. Ми тебе попередили, чому ж кацапня під твоїм ножем повинна помирати. Окуповані. В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе. Повертаємося на Дніпро-арену. Другий тайм матчу Дніпро-1-Ворскла невдовзі розпочнеться. Як ви бачите, 1-2 рахунок після першого тайму.
не такий спокійний і прагматичний. У нас футбол є невелика драма. Дніпряни першими вийшли вперед. Богдан Лєднєв зміг забити, але Ворскла грала максимально спокійно. Ворскла шукала помилки суперника і змогла знайти їх, забивши два м'ячі. Феліпе Родрігес, автор другого голу наприкінці першого тайму, завдяки якому Ворскла зараз перемагає дніпрян. Тому другий тайм обіцяє бути цікавим. Давайте дивитися, там в центрі поля, точніше поблизу штрафного майданчика, лежить гравець Дніпра один, якому, очевидь, необхідна допомога. Олексій Гуцуляк підводиться все-таки. У Гуцуляка не так багато було моментів у таймі першому, адже ці двоє хлопців, Феліпе і Якубу, вони дуже добре, однаково добре працювали на своєму фланзі, що на атаку, що у захисті. Гуцуляк, не прийшла його передача. Піхалюнок одразу поспішає вкинути в бік Філіпова. Гуцуляк пробиває рикошет. І що? Встигне Крупський? Треба встигати, аби не було кутового. Ось тут уже питання. Буде кутовий. Анастасія Романюк показує, що стандартне положення. Кутовий удар для Дніпра один. Денис Мірошниченко буде виконувати. 2-0 за кутовими. Це другий кутовий Дніпра один у матчі. Підходить Піхальонок до Мірошниченка. Мірошниченко виконує подачу. Хороший навіс. І тут можна бити. Правою пробиває Бабенко. Удар! І не залітає м'яч. Дещо схожа позиція для удару була у Феліпе наприкінці першого тайму, коли Феліпе забив. Але йому було легше, адже не було суперників, не було скупчення і можна було пробити. Ось тут рикошет і пробиває правою ногою Гуцуляк. Що найцікавіше, ось тут Бабенко пробиває правою ногою по центру не так потужно, як того хотілося б йому. Ну і далі вже добивання від Гуцуляка, неробоча права нога, можливо, завадила. Піхальонок, Бабенко, Гуцуляк, Філіпов. Філіпов віддає на забігання Адамюку. Адамюк низом прострілює, але Челядін допрацьовує. І ух, який зараз міг бути курйозний момент. Не залітає м'яч у ворота, але якби залетів, то це був би максимально неприємний епізод. Вибиває м'яч Якубу і влучає в Челядіна. І подивіться, як Челядін реагує на це. Одразу починає претензії Якубу давати. Ну, пощастило, відверто пощастило, що м'яч не залетів. Феліпе вибиває. Лєднєв переводить праворуч на Мірошниченка. Тут Піхальонок. Піхальонок намагався під ліву собі прокинути. Дуже активний початок другого тайму від Дніпра-1. Вочевидь, Юрій Максимов зумів команду налаштувати в перерві, і це було необхідно. Максимов вміє поговорити з футболістами, донести свою думку і налаштувати їх на гру. Ось це та робота, яку в першу чергу Максимов робив у Дніпрі-1, тому що він прийшов, по суті, нових футболістів не було, не було як таких кардинальних змін, але результати уже зовсім інші були, і це вкотре продемонструвало ось це вміння Юрія Максимова витягувати команди із кризи. Так було у нього з Ворсклою, так зараз, по суті, і з Дніпром-1, коли команда за ось цей проміжок часу піднялася на першу сходинку чемпіонату України. Але зараз у поєдинку із Ворсклою дніпряни поступаються. 1-2, попереду ще увесь другий тайм. Гуцуляк. Гуцуляк обігрується із Філіповим. Адамюк прострілює, блокує його передачу Феліпа. Гуцуляк. Низом на Сарап'я. Дуже динамічно грає Дніпро-1. І зараз, можливо, буде невелика пауза. Ми з вами зможемо пригадати стартові склади, тому що замін я не бачу. По перерві, очевидь, не було ротації від Віктора Скрипника і Юрія Максимова. Отож, давайте швидко розпочнемо із Ворскли. У воротах Павло Ісенко, номер 7, і лінія захисників. Крупський, Пердута, Павлюк та Якубу. Давайте продовжимо після цього моменту. Передача на Лєднєва. Лєднєв ще воріт пробиває.
І тримається за ногу Анастасія Романюк. Давайте подивимося цей момент. Хороше закидання на Гуцуляка. Далі Філіпов віддає Лєднєву під удар. Лєднєв пробиває і потім уже його зачепив Якубу. Саме на цей момент, вочевидь, відреагували представники тренерського штабу. Лава запасних Дніпра-1. Можливо, вимагаючи ось тут пенальті. Так, дійсно, невеликий контакт був, але це відбулося вже тоді, коли м'яч практично перелітав через ворота. Коли Лєднєв уже пробив і потім уже за інерцією зовсім трішки Якубу зачепив. У нас сьогодні є ВАР, є Микола Балакін, арбітр ВАР, який в разі чого підказує Анастасії Романюк. Отож, продовжимо пригадувати склад. Лінію захисників я назвав. Крупський, Перду та Павлюк, Якубу. В півзахисті Скляр, Челядін та Юрченко. На флангах атаки Феліпе та Кане і Степанюк попереду. Ось такий стартовий склад від Віктора Скрипника. Дніпро-1, у воротах Волинець, захисники Адамюк, Сваток, Сарапій та Мірошніченко. Півзахист Рубчинський, Бабенко, Піхальонок. На флангах Гуцуляк та Лєднєв і на вістрі атаки Філіпов. Сваток, ризиковано було. Відскок до Адамюка. Сарапій повертає на Сватка. Ну, ось 7 хвилин другого тайму. Дніпряни повністю контролюють гру. Дніпряни увімкнулися, тому що в першому таймі після забитого м'яча, після швидкого голу, склалося враження, що десь трішки розслабилися дніпряни. І Ворскла поступово ось так нарощувала тиск, нарощувала темп і шукала свої моменти. Полтавська команда їх знайшла і впевнено реалізувала. А ось зараз ми бачимо зовсім іншу картину. Дніпряни, перебуваючи уже в ситуації гірші для себе, уже програючи, дніпряни грають набагато серйозніше попереду і намагаються завдяки ось таким рішенням атакувати. Мірошніченко залишає м'яч в межах поля, але Кане підхоплює. Кане вперед грає на Степанюка. Сваток. Піхальонок. Знову Сваток на Сарапія. Сарапій на Рубчинського. Рубчинський зміщується у центр, тягне м'яч. Валентин Рубчинський віддає на Гуцуляка. Гуцуляк залишається з м'ячем. Рубчинський знову. Рубчинський на Адамюка. Лєднєв, м'яч під лівою, але дуже вчасно Крупський вставляє ногу, вибиває м'яч. Сваток, його закидання у штрафний майданчик, виходить Ісенко і не зафіксував м'яч з першої спроби. Павло Ісенко, пощастило йому, що не було там, окрім Мірошніченка, ще когось із футболістів Дніпра-1, які могли б на добиванні зіграти. З Філіпом найближчий, але і він не встиг. Тут в першу чергу Мірошніченко із Кане боровся. Але Ісенко зафіксувати м'яч не зміг. Андрій Русол, Євген Селезньов на ваших екранах. Представники менеджменту Дніпра-1. Як показують результати, рішення запросити Юрія Максимова було дуже вдалим ходом, враховуючи результати в останніх поєдинках і ситуацію в турнірній таблиці, ту ситуацію,
які дніпряни перебували на старті сезону і зараз. Це абсолютно дві різні команди. Піхальонок. Філіпов на Адамюка. Проти Адамюка Філіпе. Піхальонок. Піхальонок віддає на Філіпова. Філіпов чіпляється за м'яч, але тут Пердута допрацьовує. Допрацьовує капітан Ворскли і вибиває м'яч по флангу, чітко в ноги Степанюку. Але відбирають м'яч дніпряни. Ну і зрозуміло, що за такої гри, за такого рахунку дніпряни будуть тепер точно діяти першим номером. Будуть намагатись відігратися, забити. І очевидно, що Ворскла готова до такого сценарію, дивлячись на те, як обороняються підопічні Віктора Скрипника організовано. До такої гри суперника вони більш ніж готові. Показували нам футболіста, який, вочевидь, невдовзі вийде на заміну. Це Володимир Танчик. Цікаво, замість кого Юрій Максимов випустить Танчика. Танчик, який в минулому турі теж вийшов на заміну. Замість Філіпова, до речі, який травмувався. І тоді Танчик гол плюс асист записав на себе. Дуже результативно зіграв він проти Чорноморця. В принципі, як і уся команда Дніпра-1. 5-2 вдалося перемогти. Філіпа намагався продовжити далі в бік Якубу. Але Якубу не був готовий до цього Піхальонок. Рубчинський. Двоє зустрічають Рубчинського. Той залишається із м'ячем на Лєднєва. Віддає передачу. Дуже важко Дніпро один зараз. Але намагаються щось вигадати біля воріт Павла Ісенка. Ось закидання, закидання на Гуцуляка. І буде кутовий удар. Уже не вперше завдяки своєчасним відкриванням Гуцуляка у вільних зонах знаходять його партнери своїми передачами. І це дійсно дуже вдала гра в атаці, коли вдається завдяки руху відігравати суперників і шукати ось ці моменти, шукати цей простір. Спонсор показу – компанія «Фавбет». «Фавбет» – підтримаємо український футбол. Адамюк. Гуцуляк. Віддає назад на Сватка. Бабенко на Сарапія. Уже високо зараз розташовується оборонці Дніпра-1. Як і вся команда зараз максимально високо грає. Піхальонок. Піхальонок залишається з м'ячем. Піхальонок виконує навіс, але в руки Ісенку. Ісенко забирає. Зараз, напевно, не варто поспішати голкіперові Ворскли, аби трішки заспокоїти темп гри, який нав'язує зараз Дніпро-1. Бабенко повертає на Сватка. Сваток, Адамюк. Сарапій. Мірошниченко. Філіпов дуже добре відкривається, аби підіграти партнерам по команді, але знову ж таки його дуже щільно тримають суперники. Піхальонок. Хороша передача проходить. Мірошниченко. Філіпов. Філіпов віддає під удар. Піхальонок. М'яч під лівою. Піхальонок пробиває повз ворота. Летить м'яч. Дуже затяжна атака перед штрафним майданчиком Ворскли. Олександр Піхальонок, він завершував. Ось тут
передача на Мірошніченка, який не так зручно обробив цей пас. Ну і далі вже завершальний удар Піхальонка, удар невдалий. Заміна на 60-й хвилині поєдинку, подвійна навіть заміна. Олександр Філіпов та Володимир Адамюк ідуть відпочивати. Володимир Танчик та Євген Пасіч виходять замість них. Ну ось тепер у центр нападу, очевидь, піде Олексій Гуцуляк. Ну, хоча давайте не будемо поспішати. Є кілька варіантів, кілька сценаріїв. І як зараз діятимуть Пасіч і Танчик, ми з вами побачимо. Поки що Пасіч на позиції правого оборонця замість Адамюка розташовується. Діє зараз він проти Феліпе. Ну, а Танчик ближче до атаки. Можливо, Пасіч більш швидкий, більш стрімкий саме на атаку, якщо порівнювати його з Адамюком. Але не забуваємо, що в захисті треба зіграти чітко. Юрій Максимов. Впродовж всього поєдинку ось так емоційно реагує на якісь найменші навіть суперечливі моменти. І особливо зараз його можна зрозуміти. Можна зрозуміти його емоції. Танчик. Перші дотики до м'яча Танчика. Танчик проти Павлюка. На лівому фланзі. Рубчинський. Мірошниченко, Рубчинський. Непогана передача. Гуцуляк залишає м'яч. Ліднєв може бити. Ліднєв розвертається на Танчика. Метушня в штрафному майданчику. Удар Бабенко. Відмінний сейв Ісенка. Павло Ісенко зараз рятує свою команду від другого пропущеного і не дає забити Бабенку. Дуже красивий момент. Здавалося б, атака вже зажувалась, але Бабенко вдало пробиває. Подача із кутового. Ісенко вибиває кулаком. Танчик, удар, але не точно. Намагався в повітрі спіймати м'яч. Давайте дивитися. Ось тут рикошет. Гуцуляк чіпляється за м'яч. Далі Ліднєв. Ліднєв розвертається, віддає назад. Танчик скидає. І удар Бабенка. Дуже хороший удар. І так само дуже красивий сейв Ісенка. Ось з цього ракурсу можна побачити усю красу даного епізоду. Ісенко, який на старті поєдинку разом із Крупським десь не зрозуміли один одного тоді, коли Ліднєв забивав. Зараз воротар Ворскли відіграв дуже впевнено. Піхальонок. Гуцуляк. Гуцуляк віддавав передачу на Мірошніченка, вирізав м'яч, але Мірошніченко не встигає. М'яч закручувався в бік воріт і набагато швидше йшов газоном. Звісно, шансів наздогнати його Мірошніченка було не так багато. Ісенко вибиває чітко на Юрченка. Проходить ця передача. Пердута, Юрченко. Ну ось тут Ворскла намагається через короткий пас виходити від власних воріт. Дніпряни пресингують. Бабенко. Дається відібрати м'яч і одразу хороша передача проходить на Феліпе, той проштовхує на Кане. Кане один в один, Кане прокидав далі, але заблокували його передачу і завершується ось цей епізод. Моменти, яких варто остерігатися дніпрянам, це, звісно ж,
швидкість Кане, його спритність. І зараз Філіппе усе правильно робив. Буквально 1-2 секунди на ухвалення рішення. Попереду є простір. І ось цих контратак варто побоюватися. Гуцуляк сам проти двох. Пердута і Якубу. Не дали Гуцуляку нічого тут зробити. Лєднєв. Лєднєв може й пробити. Лєднєв пробиває, але повз ворота летить м'яч. Дуже багато часу було у Лєднєва, аби підготувати цей удар. І усі розуміли, що він битиме по тому, як готувався Богдан до цього удару. Удар не вийшов. Звісно, може набагато краще пробити Лєднєв. Але дніпряни тиснуть. Піхальонок. Проштовхував м'яч Олександр Піхальонок. Пасіч. Тут Скляр непогано розвертається, скидає на Юрченка, але відбір м'яча від Дніпра один. Дуже швидко вони собі повертають його під контроль. Пасіч на Сватка. Бабенко. Сарапій. Бенко на Лєднєва. Непогано. Піхальонок, але випереджає його Пердута. Яка класна передача зараз від Юрченка. І зараз занадто далеко м'яч відпускає Ібрагім Кане. Але передача Юрченка – це справді візуально було дуже красиво. І якби Кане зміг зберегти м'яч, ще й дієво. Ну, це щось в стилі Рекуна було. Гуцуляк. Гуцуляк уже в штрафному. Скидає далі на Піхальонка. Піхальонок під удар. Бабенко низом пробиває заблокований цей удар. І ще офсайд. Фіксує лайнсман. Три один за офсайдом. Виграють боротьбу футболісти Ворскли. Юрченко підхоплює, але Юрченка зараз запресингував Гуцуля. Мирошниченко. Бабенко, його закидання. Хороша передача на Піхальонка. Піхальонок, порожні ворота, Піхальонок. Вздовж воріт прострілює тут Пердута. Пердута страхує Ісенка, який пішов читати цю передачу, пішов грати на випередження і програв цю боротьбу Піхальонку. Дуже хороша передача від Бабенка. Піхальонок встигає на м'яч. Але Пердута страхує свого голкіпера. Волинець. Бабенко. Сваток. Попереду все перекрито. Сваток повертає назад на Бабенка. Ще одне закидання від Бабенка у боротьбу. Але тут розібрався Пердута, скинув головою на Ісенка. Вибиває Ісенко далеко вперед у бік Філіппе. Ну і тут Філіппе проти Пасіча. Зберігає м'яч. Челядін ставить корпус. Степанюк відходить назад. Пердута. Пердута низом віддає передачу, яку перекоплює Володимир Танчик.
Віктор Корнієнко готується, вочевидь, вийти на футбольне поле у складі Ворскли. Попри те, що сьогодні Якубу вийшов на позицію лівого захисника, він дуже непогано відіграв. Гуцуляк перший на м'ячі і потім наступає йому на ногу Пердута. Штрафний удар. Ну, дійсно, Шипама. Гуцуляк виштовхує м'яч, Пердута далі зачепив. Ногу суперника, хоча не погоджується із таким рішенням Анастасії Романюк. Капітан Ворскли, але буде штрафний удар на користь Дніпра. 71-ша хвилина поєдинку. Гуцуляк шкутильгає. Але таке враження, що розбігається і зможе продовжити гру. Ну, тут штрафний удар, позиція, відстань, з якої насправді може бути важко влучити по воротах. Мірошніченко чи Лєднєв, давайте дивитися. Мірошніченко розбігається, влучає у стінку. Повертає назад на Лєднєва. Лєднєв буде закидати у штрафний майданчик. Висока подача в бік Гуцуляка. Гуцуляк головою скидає на Пасіча. Пасіч із м'ячем повертає назад на Бабенка. Дніпряни повністю контролюють гру у другому таймі, але моментів біля воріт Ісенка їх дуже мало. Якщо пригадувати, найбільш небезпечний, напевно, це удар Бабенка. Дуже красивий удар. Зараз Мірошніченко на Гуцуляка. Гуцуляк вище воріт пробиває. Не виходить удар у Олексія Гуцуляка. Ну і заміни. Заміни ще. Богдан Лєднєв. Автор першого забитого м'яча. Ось тут дуже вміло витримав паузу Лєднєв і вже з гострого кута, по суті, в порожні ворота влучив. І йде з поля. Лєднєв. Замість нього виходить Вітіньо. Ну і замість Владлена Юрченка Віктор Корнієнко виходить на футбольне поле. Подивимося, як зараз розташування футболістів Ворскли зміниться. Корнієнко гравець лівого флангу. У Ворсклі може зіграти як в захисті, так і ближче до атаки. У півзахисті на позиції лівого півзахисника. Рубчинський. Залишається м'яч у Дніпра один. Рубчинський на Вітіньо. Вітіньо із м'ячем. Вітіньо. Рубчинський. Рубчинський обігрався знову із Вітіньо. Ось тут невдало взаємодіяли футболісти Дніпра-1. Дуже важко дніпрянам зараз будувати атаки і шукати ось ці моменти біля воріт Ісенка, але підопічні Юрія Максимова намагаються максимум витиснути з кожного епізоду. 75-та хвилина поєдинку, рахунок 1-2. Спонсор показу – компанія «Favbet». «Favbet» – підтримуємо український футбол.
Бабенко. Його закидання в бік Гуцуляка. Якубу скидає не точно на Піхальонка, на суперника. Тут Пасіч. Пасіч з м'ячем. Бере на себе. Пасіч виконує передачу, але проти нього Корнієнко. І вдається м'яч відібрати. Але ненадовго. Ненадовго вдається відібрати м'яч футболістам Ворскли. І буде вкидання за бокової для полтавської команди. Для Ворскли це, звісно, шанс трішки потримати м'яч і перепочити від постійних атак Дніпра-1. Але знову ж таки бачимо ненадовго таке враження, що Ворсклі навіть зручніше зараз оборонятися. А тут помилка при передачі Кане. Не зміг прокинути далі на Феліпе. Ібрагім Кане. Сваток. Його пас. В бік Вітіньо не пройшла передача. Ну а тут очевидний фол від Олександра Сватка. Збиває він Челядіна, автора першого забитого м'яча у ворота Дніпра-1. Б'є у стегно. Сарапій рухається вперед, віддає на Бабенка. Ще одне закидання Бабенка на Піхальонка. Уже не вперше ми бачимо це від гравців Дніпра-1. Подача від Піхальонка. Пасіч. Але Корнієнко. Корнієнко перший на м'ячі. Він вибиває його в аут. Вітіньо. Вітіньо м'яч втрачає. Далі порушує правила. Знову Челядін. Знову на ньому порушують правила, але тут просто випереджає опонента. Артем Челядін дуже грамотно грає, ставить корпус і порушує правила. Гравець, який нещодавно вийшов на футбольне поле. Вітіньо. Бабенко. Бабенко на лівий фланг. Обігрується із Мирошніченком. Кілька разів уже ми бачили закидання вперед. Верхові передачі від того ж таки Бабенка. І відкривався під ці передачі Олександр Піхальонок. Вони проходили. Що зараз кожен такий момент на вагу золота для Дніпра-1. Один дотик, закидання. Знову Челядін. Челядін вперед. О, тут танчик більш спритним виявився. Піхальонок. Не пройшла передача. Крупський блокує. Вкидання за бокової для Дніпра-1. Бабенко. Сваток. Сваток вирізає, але тут Кане. Кане перехоплює і одразу закидає вперед. Тут Феліпе. Феліпе, який після заміни Якубу перейшов грати на позицію центрального нападника, таке враження, тому що саме він найближче до воріт Дніпра-1 розташовується з-поміж усіх футболістів Ворскли. Непогано зараз Гуцуляк хитнув суперника, віддає передачу низу. Вибиває. М'яч Якубу.
Вітіньо ставить корпус, підштовхували його і дуже бурхливо на це реагують. Футболісти Дніпра-1 на те, що не призначили тут порушення правил. Сваток на Бабенка. Знову Бабенко і ще одна його передача ліворуч. Хороший пас. Встигає Танчик. Танчик розвертається, віддає назад. Мирошниченко буде навішувати. Передача не виходить у Мирошниченка. Кане дуже високо стрибає. Але підбирання за Мирошниченком. Мирошниченко залишався із м'ячем і влучає у руку. Ось тут на випередження грає Мирошниченко і грає рукою. Ісенко виносить вперед. Сваток. Точна передача, Кане віддає назад на Павлюка, той в дотик закидає в бік Феліпе. Ця передача не пройшла. Олександр Сваток рухається вперед. 82-га хвилина поєдинку. Рахунок все ще незмінний. Знову Сваток. Його закидання у вільну зону. Погляньте, на кого? На Сарапія. Це Сарапій опинився на цій позиції. На правому фланзі саме Сарапій відкривався у цю зону. Незвично таке бачити. Гуцуляк хитає суперника. Гуцуляк пробиває. Ісенко фіксує м'яч. Жодних проблем для голкіпера Ворскли. Дали пробити Гуцуляку. Ось тут не встигає Якубу його накрити. Статистика ударів на ваших екранах. 13-6, 4-5 за ударами в площину. Якщо подивитись на удари в площину від Ворскли, то дуже хороша статистика. 5 із 6 разів Ворскла. Гравці Ворскли влучали у площину воріт і два забиті м'ячі. Після цих ударів ми побачили. Закидання вперед, порушення правил. Фіксує Анастасія Романюк. Едуард Сарапій пішов в атаку. Уже нічого втрачати, треба йти вперед, треба атакувати. В попередньому моменті дуже вдало відкривався на правому фланзі під передачу Олександра Сватка. Штрафний удар для Дніпра-1. Піхальонок буде виконувати його. Подача від Піхальонка. Удар вище воріт. Вище воріт летить м'яч. Знову Едуард Сарапій. Виграє верхову боротьбу у Павлюка. Два високі футболісти зійшлися у боротьбі. Ісенко вибиває вперед. Гуцуляк виграє боротьбу у Якубу. Піхальонок кидає на пасіча Олександр Піхальонок. Бабенко, його м'яке закидання на Вітіньо. Павлюк вибиває, Кане підхоплює м'яч, прокидає на Степанюка. Феліпе ставить корпус і це фол проти Бабенка. Феліпе показує, що ні, не було там порушення правил і робить це ось так емоційно з усмішкою. Подача, штрафний майданчик. Ісенко м'яч забирає.
вибиває вперед. Павло Ісенко, тут Феліпе і Сваток. Один з одним борються, тягнуть за футболки один одного. Феліпе має певні зауваження з приводу цього епізоду. Але тут без фолу. Бабенко. Його закидання тут Пердута не влучає по м'ячу. І пощастило, що не зорієнтувався суперник. Едуард Серапій в атаці Дніпра-1. Коли програєш 1-2, треба використовувати по максимуму варіантів. І Серапій дограє цей поєдинок в атаці. Вітіньо. Сваток. Бачить Серапія, закидає в його бік. Пасіч. Вітіньо. Бабенко. Його закидання в бік Гуцуляка. Піхальонок. Піхальонок ставить корпус. Піхальонок. М'яч під лівою. Віддає передачу на Мірошніченка. Мірошніченко. На Вітіньо можна було пробити, але невдала позиція. Пасіч. Пасіч в центральну зону зміщується. Закидає прямісінько в руки Ісенку. Ісенко фіксує м'яч і нікуди вже не поспішає воротар Ворскли. Буде вибивати вперед. Спонсор показу компанія «Фавбет». «Фавбет» підтримуємо український футбол. Сваток. На Волинця. Волинець випустив м'яч з рук. І футболісти Ворскли, погляньте, як реагують. Мовляв, Волинець з м'ячем у руках вилетів за межі штрафного майданчика. Давайте дивитись. Таке враження, що коли вилетів за межі штрафного майданчика, Волинець ще тримав м'яч в руках. Жовта картка для Якубу. Ось за цей епізод. Вдарив ззаду Гуцуляка. Вітіньо. Повертає назад на Сватка. Рубчинський. На Піхальонка. Піхальонок м'яч втрачає. І зараз шанс на контратаку для Ворскли. Можна ліворуч віддавати. Феліпе. Один в один проти Сватка. Феліпе розхитує Сватка. Віддає на Степанюка. Степанюк повертає назад. Непогана гра від Феліпе. Ставить корпус Павлюк. І Рубчинський відбирає м'яч. Рубчинський вирізає ліворуч. І зараз усіма силами, 89-та хвилина, дніпряни будуть бігти вперед. Часу не так мало, точніше не так багато залишається до завершення основного часу. Так, одна хвилина, по суті, цікаво, скільки Анастасія Романюк компенсує. Увесь другий тайм дніпряни володіли м'ячем, але забити їм не вдалося. Ворскла дуже організовано, дуже грамотно діяла в захисті. Бабенко, закидання у штрафний майданчик, вибиває Павлюк. Підбирання за Пасічем, Пасіч. Піхальонок. Піхальонок на замахах. Повертає на Пасіча. Назад на Рубчинського. Бабенко. Вітіньо. Міг опинитися першим на м'ячі і буде кутовий. Кутовий для Дніпра-1.
не лише Сарапія, а й Волинець уже пішов вперед на цей стандарт. 4 хвилини компенсує Анастасія Романюк до основного часу поєдинку. Мірошниченко. Подача. Вибиває Скляр. Павлюк далі виносить. Ну, тут Рубчинський, тут нікого із гравців Ворскли немає. Усі в штрафному майданчику. Буде ще закидання, вочевидь, у штрафний. Висока подача. Корнієнко вибиває, Пасіч на підбиранні. Піхальонок, ще одна подача. Але прямісінько в руки Ісенку. І вже потроху завершується перша компенсована хвилина. Бабенко. Степанюк. Іде передачу на хід, але танчик у швидкості не поступає. Це Кане. Сваток. Закидання вперед на Сарапія. Сарапій ставить корпус. Гуцуляк вкидає на Пасіча. Гуцуляк на правому фланзі. Гуцуляк один в один буде обігрувати. Гуцуляк. М'яке закидання. Вдається вибити м'яч. Це Скляр. Скляр вибиває на кутовий. 7-0 за кутовими. Погляньте, яка перевага. І знову Євген Волинець приходить у штрафний майданчик. Піхальонок, його подача із кутового, немає удару по воротах. І що буде удар від воріт? Павлюк тримається за голову. Боляче йому, дійсно зіштовхнулися тут футболісти. Ось тут Пасіч і Сарапій боролися проти Павлюка, і саме з Пасічем зіштовхнувся Павлюк. Ще один кутовий, Мірошниченко. Подача на ближню стійку. Волинець пробиває головою. Кол з ворота. Заміни. У складі Ворскли Артем Челядін, автор забитого м'яча, першого голу. Іде на заміну. Ну і Якубу. Челядін і Якубу йдуть на заміну. Виходять Бацула та Сантана. Ось ці останні секунди поєдинку із Дніпром-1. Ісенко виносить вперед. Вже практично завершується доданий час, але були затримки. Були затримки, і очевидно, що команди переграють трішки. Сваток вибиває вперед. Класна передача, але засильно Сарапій не встигне сюди. Ісенко виносить. Сваток грає головою. Гуцуляк. Невдало підіграв. І на цьому все. Фінальний свисток. Анастасія Романюк. Філіппе падає на коліна і дякує Богу. 2-1. Ворскла перемагає Дніпро-1 на виїзді на Дніпро-арені. Поступаються дніпряни і опускаються на другу сходинку у турнірній таблиці. Кривбас, який сьогодні виграв, підіймається на першу позицію. У обох команд по 33 залікові бали.
Пам'ятаємо, що в очному протистоянні Кривбас переміг Дніпро-1. Ну, а Ворскла підіймається на сьому сходинку. Ось таким у нас вийшов поєдинок, таким драматичним, таким насиченим із камбеком. Статистика протистояння на ваших екранах. Дніпряни переважали практично в усіх компонентах, але Ворсклі вдалося забити двічі і зламати хід гри, вирвати три залікові бали і зіпсувати настрій Дніпру-1. Для вас цей поєдинок коментував Олександр Мельниченко. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!